Слава Україні, друже, прокоментуй ситуацію. Ну, ми вже, здається, дійшли до того моменту, коли нам достатньо подати заявку на акцію для того, щоб суди переносили. Це якийсь новий рівень для всіх нас, але він дуже спрощує нам роботу. Можна навіть не забирати активістів, розумієте? Просто заявку кинули в КМДА, да, що в нас буде мітинг, демократична сокира. І все, суд перенесено, все супер, як ми там побачимо за місяць. Тобто, ще на місяць відтермінована історія про те, що суд повертає Коломойському і його партнеру Боголюбову, що йому повертають в Приватбанк і починають сплачувати компенсації. Ще один місяць є нормального життя для, взагалі, для української економіки, для української банківської сфери. Ну, блін, краще мати цей місяць, ніж не мати. Да? Ну, хоч якось, хоч може відтермінуємо до того моменту, коли зелене падло в нас вже все-таки кудись переїде там до Феофанії, не знаю, куди байдуже, куди прийде нормальна влада, і Коломойський буде вимушений сидіти в тюрмі, а не намагатися відібрати через куплений суд, відібрати назад цю історію. Буквально три дні тому була чергова історія про суддів. Вона дуже показова, я б хотів, щоб глядачі її теж знали. Зараз в судах є система, яка називається револьвер. Робиться це для того, щоб суд був більш прозорий. В чому вона полягає? Ви коли подаєте там позов до суду, то позов револьвером, тобто там автоматичним режимом комп'ютером, розкидається на якогось з суддів. Тобто у вас немає варіанту подати до суддю, який вам відразу там потрібен. Да? Але що роблять люди Коломойського? Вони подають декілька позовів майже однаково відразу. Кожен з них револьвером розкидується на іншого суддю до тих пір, поки один з позовів не буде на суддю потрібного. Після цього всі інші позови забуваються. Цей позов, який попав на потрібного суддю, починається з суддею розглядатися. І після того подається правильний позов. Єдиний правильний великий позов подається прохання до судді об'єднати всі позови в один. І суддя, якому вже закашляли на лапу, він об'єднує в один і починає розглядати. Що таким образом отримують люди, які так роблять? Вони отримують, що правильний суддя розглядає правильний позов. І історія з справедливим розповсюдженням суду, вона, в принципі, не працює. Лотереї вже немає, є вже конкретний суд. От буквально 3-4 дні тому суддя об'єднав отакі позови, навіть не приходячи на засідання, тобто порушивши взагалі все. Вона просто вийшла і сказала, мені не потрібно засідання, мені не потрібно нічого розглядати, все вже вирішено, пан Боголюбов, ми вас любимо, пан Коломойський, все для вас, все буде супер. Отак ця історія працює. Це те, що треба знати про українські суди, щоб зрозуміти, що навіть перенос одного суду, навіть просто перенос його на місяць вперед, це вже точно не зрада, можливо, не перемога. Але це набагато краще, аніж сьогодні було прийнято рішення на користь Коломойського. Це дякую. Головного суду, яка і вирішувала питання, щодо якої юрисдикції відноситься розгляд справ, пов'язаних з оскарженням договорів, на підставі яких держава набула у власність акції Приватбанку. Позиція Приватбанку, як і інших відповідачів державних установ, у будь-яких справах, які розглядалися окружним адміністративним судом, була послідовною і однозначною. Окружний адміністративний суд не мав повноважень та юрисдикції розглядати подібні спори, адже це є господарські договори, отже саме господарський суд має розглядати відповідні спори. Саме цю позицію і підтримала Велика Палата Верховного Суду і чітко визначила, що розгляд подібних справ віднесений до юрисдикції господарських судів. Наразі ми очікуємо, що 6-й апеляційний адміністративний суд має застосувати цю позицію. Крім того, він має застосувати норми так званого антиколомойського закону. Отже, винести рішення, відповідно до якого розгляд даної справи, провадження в даній справі має бути закритим. Проте, чи відбудеться це, ну, зможемо сказати виключно після розгляду, який, сподіваємося, відбудеться 15 грудня цього року. Ну, взагалі-то, як правильно було б, то це, щоб 15 грудня все ж таки суд апеляційний відмінив рішення ОАСКу, чи як? Так, суд має. Те, на чому ми наполягаємо, суд має скасувати рішення, які були винесені ОАСКом.
та закрити провадження у справі, адже суди адміністративної юрисдикції не мають прав розглядати подібні позови. Взяв цю позицію, відстоював Приватбанк і інші відповідачі в цих справах протягом всього періоду 2017 року, коли почали з'являтися подібні позови. Але як ви вважаєте, на такому разі засідання може бути перенесено, наприклад, в зв'язку з якимось завтра? Тут дуже важко загадувати, і ми сподівалися, що сьогодні засідання відбудеться, але бачите результат. А, до речі, в порядку, який передбачений законом, чи мали попереджати до цього за кілька годин, кілька днів? Ні. Це чітка процедура не прописана. Тобто перенесення, так як воно є? Так. Дякую. А представтесь, будь ласка. Адвокат Приватбанку Пожидаєв Андрій. Пожидаєв Андрій, так? Да? Дякую вам, дякую. Так, ну дивіться, по-перше, об'ява. Розгляд справи за позовом Ігоря Коломойського перенесена на 15 грудня. І це не дуже гарна дата, бо до того часу очікується локдаун та відповідні заборони на збори. Я вважаю, що саме з цим, можливо, стався перенос. Нам не пояснюють, чому стався перенос. Тобто там є бумажка всередині, можна сфотографувати, де написано, що типу, так і так, розгляду справи не буде, вона перенесена. Чому перенесена? Що сталося? Які, значить, там проблеми? Нічого цього не розповідають. І це насправді дуже погано, і це нам показує, що судді апеляційного суду роблять це не просто так. Я дуже коротко вам поясню, чому ми зараз тут і чому те, що роблять судді, це не дуже гарно. Бо є відповідне рішення Великої палати Верховного суду, до якого ми всі були дотичні, тобто те саме рішення по справі суркісів. На жаль, Верховний суд, хоча через пильну увагу громадянського суспільства, не міг вирішити питання на користь суркісів, але все одно він виніс не те рішення, яке мав винести за законом. Верховний суд мав використати антиколомойський закон та видати рішення, згідно з яким будь-яка справа стосовно ренаціоналізації, стосовно відміни націоналізації або будь-чого такого повинна бути закрита. Але Верховний суд, як я вважаю, був ангажований, тому через півроку розгляду справи суркісів сказав такий: ой, а що ми розглядаємо? Це ж адміністративне провадження, а договір, який ми відміняємо, він типу в цивільному кодексі. То ви ж повинні були судитися в господарському суді, а це адміністративний. Тому ні, все, адміністративний ми закриваємо, а ви йдіть і судіться у господарчому суді. І саме це зараз почав заново робити Боголюбов замість Коломойського. Але є хоча б таке рішення. Так, воно дійсно не таке гарне, яке могло бути від Верховного суду, але воно прямо каже, що розгляд справ націоналізації не може виконуватися в рамках адміністративного провадження. Це адміністративний апеляційний суд. Тобто сьогодні ці судді повинні були зібратися тут, взяти відповідне рішення Великої палати Верховного суду, прочитати його і сказати: хлопці, у вас це адміністративний суд першої інстанції, ми апеляційний суд друга інстанція. Верховний суд каже, що такі справи не розглядаються в рамках адміністративного провадження, тому ми її закриваємо і відповідно відміняємо рішення ОАСКу щодо відміни націоналізації. Так повинно було статися тупо прямо, без всяких умов. Тобто зібралися 5 хвилин, рішення, до побачення. Замість того, ми бачимо, що ці судді, коли побачили, що є увага людей, що знову тут ЗМІ, що знову тут активісти, вони просто, тупо, без будь-яких пояснень переносять засідання. Це сигнал для нас, це маркер, що ми все робимо правильно, що ми правильно сьогодні прийшли. Бо якщо б вони бажали закрити та відмінити рішення ОАСКу, то вони зробили б це без проблем. Якщо вони цього не роблять, якщо вони переносять засідання, то це може говорити тільки про одне. Вони бажають рішення ОАСКу оставити, ну, залишити в силі, попри відповідне рішення Верховного суду. Дивлячись на те, що в нашій країні нема практики прецедентів, відповідні рішення Верховного суду є, ну, дуже обов'язковими для виконання судами
всіх інших інстанцій. Треба дуже постаратися, щоб винести рішення всупереч рішенню Верховного суду. І зараз ми бачимо, що судді стараються придумати, як їм це рішення винести, і, можливо, шукають якусь мотивацію, щоб це рішення винести. Саме тому ми зараз бачимо перенос. І це, насправді, наша перемога в тій частині, що вони злякалися, що вони бачать і бояться суспільної уваги. Але 15 грудня нам буде важче, буде холодніше, та, можливо, будуть обмежувальні заходи. Але я вірю, що це не зупинить нас, як завжди. До побачення, сподіваюсь, до 15-го. Ні? Він не любить. Ви сюди прийшли, витратили свій власний час. Ми вам за це дуже вдячні. Країна вам за це дуже вдячна. Просто вона про це ще не знає. Тому є пропозиція. Я розумію, що багатьом із вас треба на роботу, але якщо хтось хоче, давайте десь відійдемо в якесь тепле місце, поспілкуємося. Можливо, у вас є запитання там про вибори, я не знаю, про газету, про що ще, да? Ми готові на них відповісти, благо судді дали нам на це час. Тому є пропозиція поста. Кому потрібно біжати, біжіть. Кому не потрібно, от этот мальчик, який зараз здає синхрони, він відведе нас до якоїсь кав'ярні з пивом, де можна сидіти і спілкуватися. Добре? Я підозрюю, що це буде кальян. Тому всім дякую. Запам'ятайте, будь ласка, цю кльову фразу, що ми за своїми акціями працювали, щоб достатньо просто надати заявку на проведення акції. Ще продовження буде. Слава Україні! А прикольний гурт. Народ, можна хвилинку уваги? Ти не впускай. В нас на акції присутня унікальна людина. Вона зараз буде червоніти. Він буде зараз дивно себе поводити. Але любимо ми його не тільки за це. Да? За це. Це Артем Жук. З Чернівців. Це перший депутат від демократичної Сокири. Вітаємо! Він не останній, він лише перший. Любимо ми його, будемо підтримувати. І я сподіваюся, що ви всі, тепер побачивши його десь, будете пам'ятати про це, будете знати про те, що в нас вже є перша людина, яку ми цей перший кіхтик, який ми коварно запустили у владу. Чому в країні все так херово? Шановна громада. Це провокація. У нас в Чернівцях, на Чернівецькій міській раді написано спільними зусиллями. Я вже вчився говорити як депутат. Написано спільними зусиллями. Так от, без вашої підтримки і без команди демократичної Сокири нічого б цього не було. І я сподіваюся на плідну роботу на користь громади. Ти неправильно говориш, як ти правильно говорити. Я виходжу з фракції, я вас вперше бачу. Яка партія? Що ви кажете? Дивіться, ви перший раз прийшли, перший раз завжди туго, але бажаю, щоб далі було легше. Далі розкривається все, там вже відпрацьовується і все нормально. Ну, дякую за успіхів вам у праці. О, все. А де оплески? У нас тут десятки тисяч. Де швидко?